Зупинилося серце у віці 80 років. Помер Євген Марчук. Він був першим головою Служби безпеки України та четвертим очільником уряду. Про смерть політика повідомила у соцмережах його дружина Лариса Івшина. Більше про життя та діяльність Євгена Марчука розповість моя колега Наталя Ткачук. Євген Марчук народився на Кіровоградщині. За освітою він – учитель української мови та літератури. Однак за фахом не працював жодного дня. Свою кар'єру Марчук розпочав у КДБ УРСР. Потім ще 30 років працював у спецслужбах. Зокрема, в 5-му управлінні КДБ, яке переслідувало дисидентів. Проте вже після розпаду імперії зла опоненти режиму розповідали, що Марчук навпаки рятував їх від заслань. Достатньо було б тільки одного доказу тим, хто докоряв йому минулим, що коли нова Україна відбулася, він врятував для України Крим. Ще за часів Єльцина вже тоді була спроба його анексії. У листопаді 1991-го Євген Марчук став першим головою Служби безпеки України. Згодом очолив уряд. Мав політик і президентські амбіції. Балотувався на посаду голови держави. Та на виборах програв Леоніду Кучмі. Пізніше казав, що якби став президентом, Україна не втратила б Крим і не мала б війни на Донбасі. Україна через трагедію, через інтервенцію, мало того, що стала фактором інформаційним номер один в Європі і в світі. Вона ще проявила себе як героїчна нація, яка постала проти диктатури, віддала жертви молодих людей, стала жертвою агресії. Але не здається. У 2003-2004 роках Євген Марчук був міністром оборони України, а у 18-му представляв Україну у тристоронній контактній групі в Мінську. Звістку про смерть політика оприлюднила його дружина Лариса Івшина на своїй сторінці Фейсбуку. Чорний день. Помер Євген Кирилович. Зупинилося серце. У коментарях під дописом люди висловлюють свої співчуття. Згодом у Службі безпеки розповіли, що причиною смерті Євгена Марчука стала гостра серцево-легенева недостатність, яку викликали ускладнення після коронавірусу. Наталія Ткачук, новини «Правда тут».